Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко підведемо підсумки сьогоднішнього дня та тижня. Ситуація на нашому напрямку фронту стабільно напружена, однак повністю контролюється Збройними силами України. За інформацією Генерального штабу ЗСУ, на нашому напрямку противник застосував наявні засоби вогневого ураження для обстрілів військових та цивільних об'єктів на лінії зіткнення. Зокрема, сьогодні завдав авіаударів біля Ольгіного та Лозового та усю ніч обстрілював Криворізький та Нікопольський райони. Вночі у Криворізькому районі росіяни з ураганів обстріляли Апостолівську та Зеландольську громаду без жертв та руйнувань. В 16.25 ще один обстріл по Зеленодольську з ураганів касетним БК, 15 реактивних снарядів, російські військові вбили 59-річну жінку, вона отримала осколки в спину в районі грудної клітини. До речі, мешканка Кривого Рогу. Постраждали 7 людей, з них одна дитина, у всіх осколкові ураження, вони знаходяться в лікарні. Стан 9-річного хлопчика середній. У нього осколочне поранення правої ноги. Медики оцінюють стан 5 дорослих також як середній, але 42-річний чоловік у важкому стані. Є пошкодження будинків, дитсадка, спорткомплексу та сільгосптехніки. По Нікопольському району 5 обстрілів, зокрема по Марганцю тричі зі ствольної артилерії та градів. Була пошкоджена високовольтна лінія, яка вже відремонтована. Люди не постраждали. Нікополь обстрілювали зі ствольної артилерії 25 снарядів. Через обстріл сталася сильна пожежа на одному з підприємств. Вогонь знищив обладнання. Наші рятівники вже загасили. Також зруйнований будинок, пошкоджена школа та 20 будинків. Електропостачання також відновлено. Без втрат. По Мирівській громаді 10 пострілів зі ствольної артилерії, зруйновано 5 будинків. Також орки обстрілювали в день територію селищ Кашеве та Зелений Гай, це Широківська громада. Без втрат. В напрямку одного селищ Високопільської громади противник намагався провести штурмові дії силами взводу за підтримки декількох БМП, але відступив, зазнавши втрат. Щодо інших важливих військових подій на цьому тижні. Активно працювали наші підрозділи протиповітряної оборони. Ви знаєте, я публічно про роботу ППО не говорю, тому що нам потрібна реальна безпека, а не надлишкова інформація. Але на цьому тижні наші хлопці збили 5 ракет. Пишаємося нашими захисниками неба. Спроба орків покращити тактичне положення штурмовими діями в районі Зеленого Гаю – це на нашому напрямку, недалеко від Давидового Броду Херсонської області, завершилось для ворога значними втратами та відступом. Також нашими ракетно-артилерійськими підрозділами в Сухому Ставку Херсонської області знищено ворожий пункт постачання боєприпасів. Завдяки професійним діям та героїзму наших військових, орки продовжують втрачати живу силу і техніку. В цілому з 24 лютого на території України вже ліквідовано біля 45 200 російських військових, 1912 танків, 4224 бойових броньованих машин, 234 літака, 197 гелікоптерів, 806 БПЛА. І цей перелік втрат ворога наші військові щодня збільшують. Зазначу, що на цьому тижні з'явилася унікальна можливість стати до лав Криворізької 129-ї бригади ТРО, бо набору не було вже 3 місяці. Алгоритм дій наступний. Треба прийти до військкоманту за місцем реєстрації, сказати, що ви хочете в ТРО, і вас відправлять на співбесіду. Зрозуміло, що адреси баз ТРО я не кажу. Через воєнкомат. Пріоритет. Ті, хто служив в армії та має військову спеціальність, але якщо ви молодий, здоровий, спортивний та патріотично налаштований, також, будь ласка, приходьте. Є реальний шанс. Забезпечення та умови оплати такі ж, як в ЗСУ, бо ТРО входить до складу ЗСУ. Бажаючих багато, тому думаю, що відбір закінчиться на наступному тижні. В Кривому Розі ситуація стабільна та знаходиться під контролем військової адміністрації та ЗСУ. Працює інфраструктура, громадський транспорт, лікарні, аптеки та магазини. На наступному тижні ми будемо святкувати День державного прапору та День незалежності.
Для вашої безпеки ні в Кривому Розі і ніде в Україні не буде масштабних публічних заходів. Але закликаю усіх прикрасити жовто-блакитними прапорами будинки, автівки, підприємства. Прапор України об'єднує, він є символом нашої незламності та сили, нашої боротьби, яка обов'язково закінчиться перемогою. А після перемоги вже будемо святкувати. І про наші мирні перемоги. На цьому тижні криворіжці стали переможцями чемпіонатів України з боротьби самбо та бойового самбо, з кульової стрільби та армреслінгу, а також призерами чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств. Дякую тренерам, спортсменам та батькам спортсменів. Кривбас пишається своїми переможцями. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні Сили, нашого президента та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!